Глава 18. Невдачливі візитери. У цей же час із плацкартного вагону, київського поїзду, що прибув у Москву, вийшов пристойний громадянин з невеличкою валізою. Максиміліан Андрійович Поплавський, дядько покійного берліоза, економіст-плановик, що проживав у Києві. Причиною його приїзду стала телеграма, яку він одержав пізно увечері. Зміст її був такий. Мене тільки но зарізало трамваєм на патріарших, похорони в п'ятницю о 3 годині, приїжджає Берліоз. Поплавський недаремно вважався одним з найрозумніших людей Києва, але і його така телеграма спантеличила, та на той розумні люди, щоб пояснювати все. Поплавський вирішив, що ця телеграфістка припустила помилку, що слово мене з іншої телеграми замість слова берліоза, яке в кінці отримало вигляд берліоз, і з такими поправками зміст телеграми ставав зрозумілим, хоча і трагічним. Поплавський відразу почав збиратися у Москву, але не тому, що він відчував необхідність своєї присутності на похоронах, хоча йому було і шкода племінника дружини. Справа була у квартирі. Невідомо чому, але останнім часом Київ Поплавському не подобався. Його не радували весняні розливи Дніпра, і той вражаючої краси краєвид, що відкривався від Пам'ятника князю Володимиру, сонячні плями, що так весело грають на цегляних доріжках Володимирської гірки. Нічого цього він не хотів, він хотів одного переїхати у Москву. Телеграма викликала потрясіння це був момент впустити який було б гріхом. Ділові люди знають, що такі моменти не повторюються, тому треба зробити все, щоб поспадкувати квартиру племінника, а для цього треба прописатися у цій квартирі хоча б тимчасово. З цією метою Поплавський увійшов у кімнату домоуправління, де за столом самотня сидів давно неголений чоловік з полохливими очима. На запитання Поплавського, де голова. Правління секретар, коли вони будуть, цей чоловік говорив щось нерозбірливо, а його очі дедалі ставали тоскні. У цей час у кімнату зайшов якийсь громадянин і запитав члена правління Петнашка той, хто сидів за столом зблід і тихо відгукнувся на своє прізвище. Громадянин сказав кілька слів йому на вухо блідий. І засмучений П'ятнашка підвівся і пішов разом із невідомим громадянином. По Плавському нічого було робити, як піти у квартиру номер 50 Двері відразу відчинили, але не зрозуміло хто, бо у передпокої нікого не було, крім величезного чорного кота. Потім із кабінету вийшов Коров'єв. Максимілян Андрійович не встиг відрекомендуватися, як коров'єв безутішно заплакав. Дядя Берліоза був щиро вражений такою поведінкою, вже й сам хотів заплакати, але подумав, чи не прописався цей співчутливий громадянин на жив його племінника. Нарешті Коров'єв наридався і попласки запитав, хто дав телеграму. Коров'єв, схлипуючи, вказав на кота. Він, потім сказав, що піде приляже, може, забудеться у сні і зник. Кіт тим часом скочив на підлогу, встав на задні лапи і сказав, що телеграму дійсно давав він. Далі що? Поплавський сів на підлогу, але кіт наступав. Він, здається, російською мовою питає, далі що? Дядько з Києва мовчав. Кіт несподівано крикнув, щоб Поплавський перед'явив паспорт, а той вихватив його з кишені, як кинджал. Кіт взяв окуляри, натягнув їх на морду і витягнув з руки Поплавського паспорт. Він уважно роздивився його, а потім заявив, що таким, як Поплавський, він би паспортів не давав, і додав офіційним голосом, що присутність Поплавського на похоронах відміняється, хай іде до місця постійного мешкання. Кіт гугнув Азазело. Поплавський відчув, що йому бракує повітря. Коли побачив Азазело, але той, хоча не доходив економісту, навіть до плечей діяв правно і організовано. Він підняв паспорт і віддав Поплавському. Потім однією рукою взяв валізу, а другою підхопив дядька берліоза і вивив його на сходи. Там він відкрив валізу і кинув все, крім смаженої курки, з однією погою зі сходів. Потім той смаженою куркою вдарив Поплавського так, що в руці Зазела залишилася лише куряча нога. Поплавський полетів вниз, тримаючи в руці паспорт, а Зазело з'їв ногу, кісточку засунув собі в кишеню і повернувся в квартиру. Поплавський сів, перевів дух, коли почулися обережні кроки людини, що піднімалася сходами. Маленький літній чоловік із сумним обличчям запитав у Поплавського, де знаходиться квартира номер 50 Незважаючи на пережиті потрясіння, Поплавський не втратив розуму. Новий відвідувач проклятої квартири давав можливість перевірити її ще раз, щось підсказувало Поплавському, що дуже скоро цей чоловік вийде з цієї квартири. Однак чекати довелося довше, ніж розраховував киянин. Нарешті двері квартири номер 50 грюкнули і почулися кроки, але потім той, хто вийшов, повернувся назад. На цей раз чекати довелося недовго. Почувся відчайдушний крик зайняв кавкіт і хрестячись, пролітів той чоловік, але без капелюха, з божевільним виразом обличчя. Перевірка відбулася. Не чекаючи більше ні миті, Поплавський кинувся геть від проклятої квартири і вже через кілька хвилин їхав у напрямі до київського вокзалу. А з маленьким літнім чоловіком, буфетником театру Варєте Андрієм Фокичем Соковим трапилася така пригода. Двері у квартиру відчинила гола руда дівка зі шрамом на шиї, на яку буфетнику було бридко дивитися, але він попросив провести його до артиста. Кімната, в яку привели, вразила сокова, бо горів тут камін, а стояв холод, стіл, на якому стояли пляшки, був накритий церковною парчею. Було іще чому дивуватися. Соков відрекомендувався. Але артист і слова не дав йому вимовити про справу, у якій той прийшов, а сам почав говорити про буфет театру, який йому артисту дуже не сподобався. Він сказав, що осетрина не буває другої свіжості, бо то вже не осетрина, що бринза може бути тільки білого кольору, а не зеленого. Ті балачки не сподобались буфетнику, бо він прийшов не за тим, щоб слухати їх. Він хотів, щоб артист повернув йому гроші, які перетворилися на папір після фокусів, що той демонстрував. Макс здивувався, сказав, що ніяких фокусів не робив, просто йому хотілося побачити москвичів у масі, а зручніше всього це було зробити у театрі. Тому його почат влаштував цей сеанс, а він тільки дивився на людей. Тепер йому зрозумілі хвилювання буфетника, але невже люди повірили, що гроші справжні? Чи може вони шахраї, невже серед москвічів є шахраї? Буфетник був змушений це визнати. Воланд обурився адже сокав, людина бідна. Той не встиг нічого відповісти, як голос із кабінету сказав, що в буфетника у різних ощадних касах зберігаються 249 тисяч рублів. А під підлогою дому 200 золотих десяток. Волон погодився, що, звичайно, це сума, і запитав у буфетника, коли той помре. Той навіть обурився і відповів, що це нікому не відомо і нікого не стосується, і знову голос із кабінету зауважив, що таємниці тут немає, що помре він від раку печінки через 9 місяців у відомій клініці. Волан задумливо сказав, навіщо йому помирати у клініці, хай би краще влаштував на ці гроші пір, а потім випив отруту. Сокав сидів нерухомо, але Волан наче пригадав мету його приходу і велів показати папірці. Сокав дістав із кишені пачку, але на його здивування це були звичайні гроші. Він вийшов із квартири і сів на сходах, потім пригадав, що позабув капелюха в поганій квартирі, і хоч як йому не хотілося вертатися, він вернувся. Дівка винесла йому капелюха і шпагу, яку він відштовхнув. Дівка здивувалася, як це він без шпаги. Буфетник щось буркнув і швидко пішов униз. Але голові його було надто тепло. Коли він зняв і подивився на свого капелюха, то побачивши це оксамитовий берет з обдертим півнячим пір'ям, у руках у буфетника берет перетворився на кошеня, яке скочило йому на голову і роздерло у кров лисину. Соков кинувся у першу шаптеку, щоб довідатися, де живе кращий спеціаліст з хвороб печінки. Йому перев'язали голову Марлею і вказали адресу професора Кузьміна, куди він і направився. У приймальні професора чекали люди, але соков сказав жінці, що записувала пацієнтів, що він смертельно хворий. Його провели до професора. Плутана розповідь буфетника про його майбутню хворобу, про яку він довідався від когось, хто і лікарем не був, не справила на професора враження, він вирішив, що Соков божевільний, але оглянув буфетника і запевнив, що принаймні зараз у нього немає ніяких ознаків РАКО. Та якщо він боїться, хай зробить необхідні аналізи. До цього професор додав записку до професора невропатолога. Буфетник повеселішав. Він поклав на стіл 30 рублів, а зверху м'яко, наче котячою лапою, додав маленький стовбик у газетному папері, який стиха дзенькнув. Професор наказав прибрати золото і порадив слідкувати за нервами. Коли професор закінчив прийом кворих, він, знімаючи халат, глянув на тє місце, де буфетник залишив червонці. але там лежали тільки три етикетки з винних пляшок. Професор вирішив, що той не тільки шизофреник, але й злодій, і велів перевірити пальта. Але всі вони були на місці, проте, коли професор знову підійшов до столу, він побачив на тому самому місці, де лежали етикетки, маленьке чорне кошеня, а поруч блюдце з молоком. Потилиця у професора захолонула, він тихо крикнув. Прийшла служниця і запевнила, що кошеня підкинула якась пацієнтка, але це було ще не все. Професор глянув у вікно і побачив там даму, яка бігла через двір в одній білизні. Він знову повернувся до столу і побачив замість кошеняти великого нахабного горобця, який кривлявся і танцював фокстрот, звуки якого долітали з сусідньої кімнати. Потім горобець оправився у чорнильницю, розбив скло на фотографії, що зображувала університетський випуск 94-го року, і вилетів у вікно. Професор хотів зателефонувати своєму однокурснику буре, але замість його номеру набрав номер бюро піявок і попросив прислати їх йому надім. Він знову глянув на стіл і побачив. Що там сидить жінка у косинці сестри милосердя із сумкою, з написом П'явки. Професор страшно закричав, бо побачив, що рот у жінки був чоловічий та ще із одним іклом, а очі мертві. Вона сказала чоловічим басом, що прибере гроші, згребла етикетки. І розтанула у повітрі. Через деякий час професор Буре заспокоював професора Кузьміна, який лежав у ліжку, і піявки йому вже поставили.